Вихованці міського центру реабілітації людей з інвалідністю «Крок» запалили глядацьку залу будинку культури танцями, співом та позитивною енергетикою. Завідуюча відділенням ранньої соціальної реабілітації дітей з порушенням опорно-рухового апарату Марина Шоцька розповідає, із 292 вихованців 60 займаються у їхньому літературно-мистецькому клубі. Дітки в клубі танцюють, співають, інсценують, ходять на новорічні свята по установам з колядками, щедрівками. Вони є лауреатами фестивалів. За словами Марини Шоцької, дитячий літературно-мистецький клуб відвідують навіть дорослі. До сьогоднішнього дня вони відвідують клуб «Крок», бо їм там комфортно, вони відчувають себе потрібними, вони зайняті, вони один одному допомагають. Загалом же у закладі перебуває майже 2000 людей з особливими потребами, а у місті таких проживає понад 14 тисяч. Як розповідає заступник начальника управління праці та соціального захисту населення Олена Петрик, для таких людей у місті прийняли єдину комплексну соціальну програму «Турбота», яка фінансується за кошти міського бюджету і передбачає ряд заходів. За рахунок коштів, які виділяються на цю програму, ми здійснюємо фінансування і статутної діяльності громадських організацій осіб з інвалідністю. Крім того, проводимо різні види виплат. Крім того, з 2012 року за рахунок коштів міського бюджету виплачується стипендія міського голови соціально активним особам з інвалідністю. Загалом вона передбачає навіть і фінансування от таких от заходів, як ми сьогодні бачимо, і надання продуктових пакетів як особам з інвалідністю, так і людям похилого віку. Звісно, усіх проблем людей з інвалідністю у місті вирішити не можуть, каже Олена Петрик, але найголовніше для особливих містян – це турбота і увага. Саме головне, на мою думку, це наша увага і турбота про цих людей, щоб вони не відчували себе одинокими, замкнутими і тільки своїми хворобами. Ярослава Княжинська, Дмитро Грабовський, випуск новин.